Як зацвіла акація, ну, біла вулиця, ви розумієте, то все. А пчоли, пасіка, то ж, пасіки, так, пчоли, гул, як ідеш по вулиці, так, тільки одні пчоли годуть, як красиво. Ну і асфальт же ж поклали, кажу, і водопровод, і світ був, а це ж як вже побідніли, як розсоєдинили, так нема. Степанеточко, добрий день. Доброго здоров'я. Добрий день. А чого ви не були в неділю? Похорон був Кого ховали? двоюрідну сестру чоловіка А де вона жила? у Панфилах, в В сусідньому селі. А скільки їй було років? 82. Ой, село вимирає село і все. А як дід А Іван? дід Іван дуже слабо, дуже. Дуже слабо. Дуже А як слабо. його нога? На трьох А він із же дручком Так. лягає. То мені, як завжди, молоко, сир. Івану Григорович, мої вітання. Дякую. Здоров'ячка якого. Дякую. Дякую. Добре, Сьогодні скоріше. Ага. Коли ви будете? Наступного разу. Супер. Торгівля тут заборонена. Беріть речі і йдіть собі. Я собираю.
Дякую Богу за допомогу, добралася вже додому. Це ж була акація, тут у нас така висока-висока росла. Треба нарубати, бо в мене хазяїн такий, що йому не можна. Оце ж виход на наші участки, все. Це вже набивши колхозні землі. Оце цьому дереву абрикоса 80 років. І це вже суха стала. Почти суха, бачите, і дірки, це ті шпаки лазять у дірки, там висаджують той.
малят своїх. І вона це ще все прошло вже, бо ще ж літа не було, так ще плоди були на її. І оце тут такі плоди на її здорові були, тому що вона на волі. Ну там отримали ми паї на колгоспному полі, але ж вже по житті пізно, тому що вже ми старі стали, а обробляти чим немає техніки. Значить, здали орендарю, але ж плату він дає дуже мінімально. Нам діватися нікуди, мусимо залишатися. О, це вже нормально. Вперед. Я ж приїхала з базару, тобі там всі привіт передаються. Ну, спасибо. І питають, як же ж ти, здоров'я твоє, як нога, що, чи ти ходиш, чи робиш діло, чи ні. Скакає на трьох ногах. Ну я так і казала. Тому що вода вже старий такий, так здоров'я нема, а сустав вже. Строїли сарай, взяли кобилку, кобила пнула, поламав ногу, взяли в обласну лікарню. 26-го, як Чорнобиль, а у мене другий Чорнобиль вийшов. Це тут чорні бумаги теж. Оце таку люльку вставили. Кація як дуб, як уголь. Баба Степа приїхала на заробітки у колгосп заробляти собі гроші. Ми приїхали сюди по Вербовці Западної Зронської області, де тут нас дівчат багато позоставалося. Ми такі гарні, роботящі, то вони всі нас загорнули. Ми засупоївці, всі западенці Ронської області. Оце сколотили. Це опускаємо. Да. Так. А тепер треба змити його, щоб воно. А тепер візьметься. На твоїх помогах, аніж на помогах інших людей. Води не стало води, треба до холоду зайти. Це 2 дні не було взагалі води теж. Щось там із башні случилось. Носили і коровами, і свинями собі. Закривалося це заметно.
Бери, ну. Ну. Це я троє наберу, бо це буде на обід, на вечір і на утро. Щоб я не лазила куди раз. А свадьбу гуляли на Миколу 22 мая. Через 4 місяці після операції у нас свадьба була з нею. Май. А у 69-му вже родилася перша дочка Марійка. 8 березня. А тоді вже слідуючі 5 дітей, це у течение 10 років. Ну, а це ж Маріка їздила на заробітки у Італію, 3 рази була. Ну, а цей син другий женився і поїхали вони у Кузнецовську. А третій, оце Гриша, політехнічний інститут кончив, да? Не по спеціальності робить. А 4-та Віра подала документи заочно в інститут. 5-й Льоня теж в Києві робить. Казино.
Він сюди. Щоб він свободний. Тільки треба ще так його нас крила під вами. Крила, нам треба крила держати. Вітя, це ти що це? Ось сюди дивись. Раз берем. Ось сюди берем. Два. Оля, розверни Край держи. А ну сука є. І от. Це ви, я спрашиваю, ще чуть-чуть. Поїхали. Давай закажи. Там быстрее не впливає. Найбільше забрати. Оселиться, каже він до Господа, ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошисти згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить у день. Поки живу, не надійтеся на князів і на синів людських, в них нема спасіння. Блаженствому Бог Якова, помічник його, і допомагтаєш спастися всім тим, хто до державного твого бобру вибігає. Всіх нас захисти, о царице і владичице, і непохитну надію має на тебе. Це є син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Благословенний Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Так говорить Господь, всі спраглі, ідіть до води, навіть і ви, що не маєте срібла, ідіть купуйте, їжте і пийте. Ой, облити тебе тихом іменуючим, іду у вигляді голови. Ну як дочекалися, не померзли трошечки. Ну, бачите, треба до храму йти, в храмі тепло, гарно. Там глибоко. Вставай на цей коврик, вилазь на цей коврик.
Свяченою водичкою сячу, щоб здоров'я тебе було до другого року. Ну дай Бог, щоб так було, як ти сказав. Щоб комарі не кусали. А тепер Не на буде мене. чоку. А тепер на мене. Тільки ж не осмали. На тебе. О, це вже. Ще і пожарно. Так. Давай. Вже. А тут не осмалиш. О. Це вода свячена. Ну, посилай, щоб здоров'я було. Най тобі. Ну дай Бог. Щоб у хаті лихого духу не було, щоб все було добре. І синочка свого посвячу. Ну, поки, а тоді добавлю. Підожди, бо воно колить з цієї сторони. Ну, ось там. Тобто це треба розглядати, скільки була на лікарняному і в яких... Мешалку палку. Ножик. Кто заканчивается?
То на цю заход сторону. Уйдет там, да, Добрий день. Доброго здоров'я. Сідай. Нема того. Чуєш, Вєр? Якими тобі квадратиками? Я все рівно поріж, просто щоб я пожарила. Чому ж стакан? Ну давайте, діти, за таранчук, Батько щоб свині родились і велися, а ви приїжджали, щоб ми годували, щоб у нас сила була, а ви приїжджали, да то давали. Да все добре. Спасибо вам. Щоб у всіх була сила, да здоров'я, Спасибо, щоб всі здорові. Собралися всі до кучі і побачили, і спожили те, що зарізали, і щоб, каже, нам нічого не вреділо. За все добре. Але піч треба вміти натопити, щоб вона і жар рівномірно. Ну, а ти будеш тренуватися, як ти в село раз у п'ятилетку приїжджаєш. Ви ж на Пасху в печі будете? Да. Пекти? Борщ чи кашу, і будь-що, і хліб, навіть печуть хліб, то в печі смачніший, чим ото в духовці, чим... Але ж треба ще вміти. Віра у школі що, відмінно вчилася? Ні. Красним дипломом кончила. Так що, давай не будемо. Чого Ти ж ти? розкажи, як в Італії є. Покажи, як ти живеш. Ложки покласти, взяти чай. Ну, дай Бог, щоб здоров'я було, та ще в гирі годували. Дай Боже. А ви що, щоб дождали ще цього року, Не хочу. щоб прийшли на Таранчук? Ага, ну я прийду. Оце ж вчора ще тільки бутончики було. А за ніч це такий цвіт з'явився. І це, якщо не обмерзне, де хороший врожай. І 45-го. І воно осталося все. Ну поки маленька була так хорошо, ближче трактор проїжджав, щоб пахати. А тоді як розрослася, так трактор аж там і там, бо не можна під'їхати під нею. Да, якщо вона гроші. А що ти будеш так робити? Да. Хай несе. Господи Боже, поможи, роди Боже, на всяку долю. Так. Ваш участок тільки всі ми беремо. Ну, ви ж наші батьки. Ну, а ви мої діти. Так ми ж хочемо, щоб ви ходили менше. Щоб ніженьки вас не ходили. Так.
Густіше, Саша, густіше, бо бур'ян буде. А ти тільки руку положиш, вона вже в землю ходить. Здравствуй, сынок, дорогенький мой. Ой, ты сказал, сынок, на тебе не сонечко не світить, на тебе вітерець не віє, як ми сумуємо за тобою, як ми сумуємо, як нам сумно, як нам невесело. Що ми картопельку садимо, що ми гуляємо, а ми все тебе споминаємо. Як ти далеко, як ти глибоко. Де твоя племянничка приходила, де каже, бабу Степу, дядю Коля в землі, каже, живе, кажу, живе в землі. Як рано від нас пішов. Долітаючи нас на Пасху, на проводі, будеш зустрічати нас. Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на ягня це і на всі інші страви.
Христос воскрес! Це яке не розбивається, називається муцаком. Є його там. А, теж робив, так? Так, я вже тріснула. Другому ударю. Давайте один стакан еще дипс. Ось А, вона. все. Я не буду. Теж капель. Так, Святої Пасхи. Христос воскрес! Кільце колбаски. Христос воскрес! Воістину. Христос воскрес! Дай Боже ще Ідуть другий рік Ідуть як так. сюди. І в такому обществі зібратися. Спасибо, діти, що поприїжджали нам праздник зробили. За все добре. Щоб дождали другого року, щоб хліб родив, щоб все було, щоб сіль і хліб на столі і здоров'я було. Я тоді пера на яйця робив. Я, баба тобі А кажу. чого ви раніше не давали? Вони теж не... Оба. Ви ж неправильно, ви неправильно б'єте, Так, що ви. Ярослав, візьми участь. А ми з тобою. А тепер і мій не Давай. моцак. Давай, перевертай, да там же розбито. Твоє. Зате я в бок ударила. Давайте. Там тітя Віра всіх щось просить. А ну. Давайте. Христос воскрес. Оце моя крипка. А ну. Давайте ще. Ага. Та по другою стороною. Давай. Віра, ну подай ще одне яйцо. О, вже У роздумала. мене утячене. Ви бажаєте ногу полікувати ще раз? Так, бо вони не вірять, що їх там вилікують і все. Оце один укол, якийсь один укол стоїть 900 з лишнім гривнів. Де оцей мужик колгоспний? На один укол, чи він поможе, чи ні, за місяць пенсію. 5 дітей і стажу більше до 30 років. І виходних не було, так як зараз, субота і неділя. Без виходних. Давайте моцака. А зараз роботи нема. Якби мені тоді сказали, що не буде роботи людям, то я не знаю. Я сказала б, люди, чи ви подурили? У нас завод робить? Ні. Нема червоної. Давайте. Там же ямиці. Онук кончив академію чи що, це вже скільки год, вже скільки шукає роботи, не знайде роботи, безробіття. А депутати там всі кажуть, о, ми за людей, то рятуй помилуй. Ну, дбають кожен для себе, для своїх дітей, для онуків, для правнуків і проче, проче. Що там балакати? Все, пока, спасибо. Пока. Щасливо добратися додому. Пока. Щоб всім був спокій, посилай Царство Небесне, родичам, кому є, згадати нема кому, на синочку Колі. Хай він попаде Ну, сьогодні ж в царство. поминальна субота усім, і сину, і сестрам, і матерям, і батькам, і воїнам. Сьогодні ж Всім рідним, хто війна почалася.
Ну, на цьому Всім, хто світі. погиб, царство небесне, а нам царство земне, щоб ми жили, запоминали їх. Посилай царство. Щоб не остатньо випивали. Іван, поїдемо у вівторок вже в лікарню, нехай врачі тебе провірять, що в тебе там вже букет хвороб. Нога як, що ти кричиш, вже відпадають, ноги полопають. Я не знаю. Ні, я ж не хочу, щоб ти вмер. Я не хочу сама зоставатися. Може таки полегшає, може, що вони скажуть тобі, чи лікарства, чи... Там поїдемо до очередь, ще така, ще душа моя заболіє. А може не буде, може ми попросимося, може без черги нас пропустять. Невже ж побачимо? Ну, я не согласен їхати. Я давно кажу, що треба не в лікарню, а собиратися на кладбище. А вона все не вірить, що все одно вмирати треба. Як подивлюся і туди, і сюди, кругом Коля робив і перестроював. Казав, дожду весни ворота я вам поставлю, віранду переробимо. Проходить врем'я, тебе нема, синок, Колюсик, нема кому допомагати. А ти приїжджав, всю роботу нам робив. Отак врем'я проходить. Час проходить, часи важкі не проходять. Нема того денечка, щоб я не плакала. Коли я забуду, не знаю. Важко на серці, рана ніяк не може загоїтися. Тільки ходжу на кладбище, да кажу, синок, ти дзвонив і питав. А тепер нічого не дзвониш, не питаєш. Що так случилося, не знаю. Жили двока від нас, мабуть. Все сам там, де друзі, а сім'я вже у другому місці. Вже тобі спокійно, ніхто тебе не тривожить, не питає. І ти нікого не питаєш, не дзвониш. Йому вже лучше компанія там, всі друзі його вже почти там. Молоді хлопці, правда. Казав, у мене вже 3 однокласники померли, я 4. Чого він так знав, чого він так казав? Чи він чувствував? Навірно, щось. Щось є у цьому світі, що люди чувствують. Надів білу сорочку, попросив у жінки, щоб дала. І думаю, з'їздить до пращурів, до своїх у гості, там, де вони жили, і оттуда і ушли на той світ. А на цьому місці хата, клуня і сарай. Жили дід і баба, поки революція застала їх тут. У діда і баби було 2 сини і дочка, моя баба. Тут бой був
і з того боку, де бугор, от сюди це стріляли. От ходили з Борисполя, і з пушки розстріляли хату, і хата згоріла. І построїли опять оцю хату. А тоді в 43-му году опять німці підпалили, ця хата згоріла. А сини пішли на фронт і обох синів вбили. Дуже ж красива місцина така, що і Ріпнін облюбував, подружився він з Шевченком, і Шевченко приїжджав на це місце Обісся в Репніна. І дочка Варвара в його була, їх любов там була з Шевченком. А тоді ж далі, як по озеру взяти, так там місцина ловка для птиці була. Після війни, як освободили, зразу дав указання Хрущов строїть дачу. Построїли у 47-му году, вже дача була готова. І на цю дачу з'їжджалося все правительство київське. Як починалося полювання на птицю, то вони приїжджали до 30 машин. Вона 3 роки, мабуть, ніхто туди не довідувався на ту дачу. А це вже там якийсь міністр образувався хазяїном. Ну а зараз там вже настроїться і поблизу понастроювалися для дачі. Такі дома построїли всі, у кого кошельки товсті. Полетіли. Від корінчиками рветься. Ой, задушка гарно стоїть. Стопа на плечі. Та так, ви мокрі, то
Вже корови пригнав пасти. Їде в лікарню, здоров'я набереться. Приїдемо швидко. Ти, Віталік, знайшов вже роботу в Донецьку, в Києві чи тоді? Сьогодні ще без роботи, в четвер на співбесіду їхати. Під садик нашого проти знай. Ну так. Помню, як ми був ще. А потім, як розсипався колгоспник, голова сільради продав садик багатодітній сім'ї і перестроїть по своєму. А наліво ось школу ж знаєш, яку трьохетажну хотіли вистроїти школу. Да не достроїли, і так тоді сільрада теж перепродала. У нас і там хороша була, і стара школа, ну вже вроді була тіснувата, дітей підбільшало. І вирішили строїти нову. І вже, якщо б хоч ще год построїли, були, не розпався Совєтський Союз, були б достроїли школу. А так вона не встигли достроїти і стояла, мабуть, 2 роки. Почали люди розбирати кирпичі, а це сараї, ферми, теж всі перекуплені. Це великої рогатої худоби ферма, 7 сараїв. Ми лічно із другом будували тут, тому що ми все время працювали у будівельній бригаді. А це комора колгоспу бивша. Строїли її 3 роки, якраз вже перед тим, як і розвалився Совєтський Союз. А тоді перейшла у владельця, ту, що землю забрав колгоспу. Добрий день. Присаджуйтесь. Добрий день. Карточку. Слухаю вас, Іван Григорович, що вас турбує. Ноги дуже. Зараз в теперішній момент не були серці це дитини, були нічого? Ні. А ноги давно такі уточнюються? Я вже другий год. Так, зрозуміло. Можете потихеньку. Оце десь тиждень тому почалася права нога. Здорово. І так вираз болить, що вроді дротом скручений. Не знаю, що проти неї воювати. Так, розслабитися, дихати спокійненько.
3 роки не знав я, що тут операція зроблена. А потім почала напоминати. А зараз вже до крапки доходить. Ну і цей починається вже. Да. Це в коліні починає бити. І коліні не розгинаються. Ви розказуєте, що нічого не робили, але я не вірю вашому слову по тій причині, що ви в селі живете. Там хочеш, не хочеш. Ні, так щось. Шевелиться. Я все время шевелюсь. То зараз підете рентген знімки зробите. І тоді розкажемо, що далі робити. Коротше стало. Ну, вона вийшла і пішла чуть-чуть далі. Це таке. Справа в тому, що вже пройшло 7 років. Ми направляємо вже з готовими аналізами, больний зразу на другий день можуть оперувати.
Це буде, щоб нести. Нагружу. Руки. Господи, Боже. Здрасте, синок, я на базар їду, а ти спочиваєш швидшим сном.
Роботи хоч і багато, а може воно трохи й добре. Я як оце загружена роботою, то трохи я про сина забуваю. А як я без роботи, то в мене все думка про сина, що Коля вмер, що нема, що більш не приїде. І я його ніколи не буду бачити, не чути. А як трошки робота відволікає від думок. Голова кружиться. Дай мені води. Дивіться, ми то її попросили, щоб вона в колі подала. Так, я пішла. Діда лікуємо і все. Ну, я стільки в руку. Будьте здорові. Спасибо. Все, один тільки укол. А завтра? Завтра 2 буде. Все, до побачення. До побачення.
ще бажаєте? Пачечку мороженого. В стаканчику? Ага. І Білого. Гривень 50. Добре. 8 гривень 95 копійочок. Як там ваш дік Іван? Та нічого. Нічого маленького. Уколи даємо, да пилюльки п'є. Маленько движеться, допомагає вам. Помагати. Можна сказати, що Ну, ходиш ні, же, ходиш же. а сам себе ще поки обслуговує. Що там Марійка приїжджає? А вона цих 2 неділі працює, то вона не. Все, дякую. Все доброго. Поїдемо. Вердіївку їжджай, Вердіївку показує. Ви вже головою не махайте, тому що це серйозне діло. Це як ви? Скільки у вас корів? 32 корови. То у вас хорошо, раз у місяць тут паси, а мені оце скільки на місяць пасти? Ну, треба було не розвалити колгоспи, бо було б 3000 корів. І не пас. Наше ви розвалили. По чиїм руководством перестройка прийшла? Горбачова. Да. Ну, ось так ми і живемо зараз. По Горбачовськи. Да. Вже горбати поробили. А, да. Що зробити? Вже ж ми будемо доживати, як є. А діти як будуть доживати? Рабами будуть, а як? Комуністична партія. Вона зробила перестройку. Розібрали фабрики, заводи для своїх внуків і правнуків. Здравствуй, сыночек. Здравствуй, дорогой. Пішла відвідати, в магазин їздила. Коли ти прийдеш, вже ніколи не прийдеш. Вже не буду плакати, синок. Тобі спокій, щоб був. Бо все плачу. Ти казав, мамо, не плачте, все буде добре. А воно, бач, як добре. Не йдеш, не питаєш, не дзвониш. Я тобі все розказую, а ти мовчиш. Розкажи, як тобі живеться. Спи спокійно. Відпочивай. Дай нас дожидати. До побачення. Царство Небесне тобі. Пшеницю ми посіяли, щоб восени корову було пасти. Була засуха. І здоровий неврожай. І якраз було період той, що колгоспи становилися. Так, що його не вродило, а позабирали навіть те, що його родило, так забрали, обклали налогами. А голодовка почала вже у 33-му році весною. Як дощу не було, так ніхто не полов города, щоб влага там хоч трохи залишилася. І бур'яном заросло і вродила у тому бур'яні картопля. Основном на картоплю то ми вижили. Батько взяв ще родичку, дівчину. Так вона для нас і не вмерла. А так же люди вмирали все на ходу, на ходу. Пів села вимерло у 33-му році.